Сьогодні митрополит Київський всієї України предстоятель УПЦ Онуфрій від імені Священного Синоду УПЦ зробив заяву, яку під час ранкової служби оголосив намісник Києво-Печерської лаври митрополит Української православної церкви Павло. 15 грудня 2018 року в місті Києві на території національного заповідника Софія Київська відбувся так званий об'єднавчий собор, на якому було заявлено про створення нової церковної організації під назвою «Православна церква України». Це зібрання є об'єднанням розкольників, і до Української православної церкви немає жодного відношення. Для нашої церкви, по суті, нічого не змінилося, оскільки розкольники так і залишилися у розколі, а Українська православна церква залишається істинною церквою Христовою в Україні. І з сумом повідомляємо, що за ухиленням розкол Священний Синод вимушений був звільнити від управління єпархією та накласти заборону священнослужінні на преосвященного митрополита Вінницького і Барського Симеона, а також заборонити священнослужінні преосвященнішого митрополита Переяслав-Хмельницького і Вишневського Олександра. Сьогодні Константинопольський патріархат не має жодних моральних та канонічних прав втручатися у внутрішні справи і духовне життя Української православної церкви. Закликаю всіх вірних чад нашої церкви молитися за тих, хто, не розуміючи цього, ненавидить нас та нашу церкву. Нехай Господь їм простить, а ви любіть свою церкву, любіть нашу батьківщину Україну і робіть усе для того, щоб в нашій землі і серед нашого народу був мир, терпіння, злагода, справжня християнська любов.